Черкаські судді масово знімають мантії. Подав про відставку оскандалений голова обласного апеляційного суду Володимир Бабенко. Додам, напередодні один із його підлеглих, суддя Бондаренко, звинуватив керівника у втручанні в його роботу. Всеукраїнські ЗМІ поширили аудіозапис розмови, що це підтверджує. Загалом же Вища рада юстиції розглянула подання про звільнення ще 25 черкаських суддів. Половина – працівники саме обласного апеляційного.